Мукачеву 1128 років. Сьогодні місто виглядає досить сучасним і привабливим для туристів, адже поєднує в собі цікаві історичні локації разом з досить розвиненою інфраструктурою. Ось так, наприклад, виглядає головна площа міста. А таку її можна було побачити у минулому сторіччі. Ратуша майже не змінилась, наразі на реставрації. А така була століття тому. А це сучасний кінотеатр. У 1950-х роках будівля мала такий вигляд. І наостанок драмтеатр. Зараз він такий. А ось так виглядав 40 років тому. До початку повномасштабної війни Мукачево розвивалося більш стрімкими темпами. Воєнні дії в Україні, звісно, сповільнили цей процес, але й зараз у місті постійно проводяться роботи з благоустрою. У нас покращилися стан будинків. Це в нас старі хрущовки, які вже мова йшла лише про те, що то тимчасове житло і піде під знос. Але люди завдяки місту, завдяки небайдужим мешканцям привели в порядок. І тепер ці будинки, ну скажімо так, відсотків на 60-70 змінилися кардинально. Багато чого обмежено казначейством, багато чого обмежено Кабінетом міністрів на даний момент. Не можемо ми всі закупівлі, ремонти робити, але я сподіваюся, що після перемоги ми наведемо порядок. Багато є моментів, є різні ремонти доріг, ремонти площі, але то все буде після війни. Краяни та гості міста в цілому задоволені його виглядом і зручністю. Кажуть, Мукачево – досить розвинене європейське містечко, в якому комфортно жити. Я вважаю, що гарне європейське містечко. Тобто мені подобається, хоч я приїхав з Київської області, мені місто дуже подобається. Ми задоволені тим, що воно міняється. Є всюди, проблеми є, але не є вони такі значні, як це. Ну, бачите, що є такі будинки, але бачимо, що робиться і реконструкція, і ремонт, і затеплюються будинки. Так що в цілому ми задоволені. Гарні люди. Помінялись дні сіно. От, круто за 20 років, як ми тут були. Якісь качелі, якісь бесідки, а так в цілому генерально за 20 років мало що змінилося. Дуже чистий город. Покращення. У нас дороги зробилися, дещо зробилося. Дерева насаджуються, парки обновилися в основному. Набережна постійно її косять. Все ж, проблеми є. Одна з найглобальніших – привокзальна площа, реконструкція якої триває вже кілька років. Тут, посеред дороги, зокрема, вже утворилась глибоченна вирва. Тож у дощовий день пересуватися доволі непросто. Близько 2 місяців тому журналісти телеканалу «М-Студіо» вже піднімали питання реконструкції привокзальної площі. Тоді місцеві можновладці опиралися на проблеми фінансування, пошуку підрядників, війну та інше. Все ж мали намір закінчити роботи до кінця поточного року, що підтверджує архівне відео. В даний час у нас війна, розумієте? Ситуація така, що, по-перше, і підрядних організацій вже нема. Настільки багато, які готові йти працювати. Але будемо пробувати, будемо старатися і виконати цей об'єкт, завершити його до кінця цього поточного року. Наразі ремонтні роботи на привокзальній площі так і не було розпочато. Ще одна болюча тема для місцевих – пішохідний міст через Латорицю, який розпочали будувати у 2021 році, але так і не завершили. Зараз він виглядає ось так. Це ще один довгобуд, кажуть краяни. Зокрема, нарікають, вже втратили надію, що він таки буде введений в експлуатацію. Не дуже добре я ставлюсь до того, що не застроєний, бо людям було б добре сюди йти через мост і вже на Ужгородське. Ну, а так на Ужгородське як вийти? Аж це по кругу скільки треба йти? Я, наприклад, на Костелях, як я туди дійду? А так раз-два прийшов. То у нас так завжди, знаєте, хороший початок, а поганий кінець. Ну, але так складається, що така у нас держава. Я ще рахую, що то би було дуже прекрасно, тому що якби навіть маршрутне таксі, у нас нема такого зв'язку.
А багато там є і додаткових гуртків, і це все. І для батьків це незручно. Ну і для бабусі, для дідусі, для всіх. Також на комфорт проживання впливають недостатня кількість паркоміст та ділянки з неякісним дорожнім покриттям. А ще краяни скаржаться на не завжди якісну роботу служб, курсування громадського транспорту тощо. Так бачу, з громадським транспортом. Там, де зупинки більш востребовані для людей, їх просто там немає, вони не працюють. Вона є, але маршрутки проїжджають там. І нема шкільних автобусів, які можуть довести якось дітей більш-менш. Муніципалка слабо працює на пішохідних переходах. Неможливо перейти от на зелений базар ринок. Я йду, я не пройду, бо там обов'язково стоїть на пішохідному переході машина. І все, і ніхто не реагує. От це от я можу зробити точно зауваження, бо я хожу везде, по тротуарам машини стоять. От це єдинна претензія, що у мене є, як у пішохода. Є місця, де грязніше, є місця, де дороги набагато гірше, ніж той же самий в Київській області. Та ж сама Бруківка, я вважаю, що вона застаріла, її треба в асфальт перекатати. Дороги, іноді грязно на дорогах. Мукачево має свій шарм. Це незаперечний факт. Чи будуть вирішені наявні проблеми, покаже лише час.